У Мукачеві демонтували радянський танк, що стояв на п'єдесталі більше 50 років. Це бойова машина із запасу 128-ї бригади. Традиційно для монумента тієї епохи сама військова техніка ніякого стосунку до другої світової війни не мала. Нагадаємо, про доцільність демонтажу журналістим студіо розповідали днями у підсумковій програмі сім днів. Проте у соцмережах думки мукачуців розділилися. Одні підтримують таке рішення і сприймають його позитивно. Інші ж замість патріотизму живуть радянським минулим і категорично проти. У час війни усе, що може нагадувати про радянський період, має бути прибрано. Тож такі дії після розпаду СРСР є виправданими. Якщо у період Другої світової війни танки використовували для визволення, то зараз для руйнувань та загарбництва. Просто нема слів. Давайте ще і 9 травня не будемо відмічати. Соромно за такі рішення. А що вам танк мішав? Поясніть, ви що вирішили всю історію стерти? Маразм повний. Робити нічого краще познімайте оті гори перешкоди, що тепер називаються кільце, та включіть світлофори. Тож людям із пострадянською свідомістю, які не розуміють, для чого існує держава Україна. Варто було повчити історію та зробити висновки і не повторювати помилок минулого, як до прикладу, це зараз роблять росіяни, котрі нічим не відрізняються від нацистів. Це підтверджує факт, як під час церемонії нагородження російський гонщик Артем Саверюхін продемонстрував нацистські вітання, чим саме і уособлює який діючий режим Росії. Оте не лише танк залишився на згадку про радянські часи, а й могили воїнів Асвободітелей, що прикрашають центр міста. В час, коли в Україні йде війна, варто було віддати шану героям України, що сьогодні боронять державу. Саме їм варто встановлювати монументи та пам'ятники, аби Мукачівці знали в обличчя своїх героїв. Натомість на місці, де стояв танк, побудують новий сквер. Повідомляють у міськраді. Мукачівці не розуміють такого рішення, адже замість скверів та парків, яких є в місті достатньо, доцільніше було привести до ладу дороги, які є істинним обличчям міста. Крім того, у коментарях звертають увагу і на кругові розв'язки, які були встановлені у якості експерименту, який вочевидь затягнувся. До того ж, їх постійно зачіпляють під час руху, що створює затори та неабиякі незручності для всіх учасників дорожнього руху. Але рішення про їх ліквідацію або спорудження стаціонарних розв'язок не приймається.